Новий навчальний рік стартує вже за кілька днів. Поки що складно спрогнозувати, як на нього вплине пандемія коронавірусу. Однак те, що новий навчальний рік розпочнеться 1 вересня та проходитиме у звичайному режимі, повідомив днями прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Наразі країна перебуває на зеленому рівні протиепідемічної безпеки. Ситуація залишається контрольованою. Це дозволяє розпочати роботу навчальних закладів, як у звичайному режимі. Навчання має проходити з дотриманням простих протиепідемічних правил. Школи підготовлені і мають все для цього необхідне. Варто пам'ятати, що найбільш дієвий спосіб протистояти коронавірусній хворобі, особливо новому штаму Дельта, це вакцинація. Нагадаємо, УМОН розповіли, що формат навчання цьогоріч залежатиме від епідеміологічної ситуації з COVID-19. Якщо буде жовта, помаранчева або червона зона і в школі буде менше 80% вакцинованих педагогів, навчання відбуватиметься в дистанційному або змішаному режимі. У департаменті освіти та науки Закарпаття розповідають, у школах кампанія вакцинації вчителів триває активно. Це може бути викликати ризики не тільки для особистого життя, але і для того довкілля, в якому вони перебувають. І освітяни наші, їх є більше як 42 тисячі, повинні пам'ятати, що їх чекають 170 тисяч учнів. І тому, щоб не зірвати освітній процес, вони усвідомлено повинні до цього поставитися. Мукачівщина, Берегівщина, Ужгородщина, Тячівщина – ці громади вже пройшли більше, як 80%. Школи майже готові зустрічати учнів. Класи відремонтовані, забезпечені всім необхідним. Загалом школи готові. Звичайно, хотілося, щоб краще в нас були харчоблоки, щоб краще в нас були ще умови в школах. Але і держава, і уряд, і наша державна адміністрація проводить все для того, щоб школи мали необхідні і реманенти, і щоб вчасно отримували субвенції. І зараз були кілька субвенцій, які дали можливість закупити і комп'ютерну техніку оновити. Хоча, за словами міністра, на жаль, у нас ще не вистачає повністю цих оцифрованих засобів. Формат, у якому святкувати 1 вересня, школи мають право обрати самостійно. Останні роки популярними стали проведення шкільних пікніків, квести чи то екскурсії у цікаві місця області.